Перший крок до успішного бізнесу. В Івано-Франківську відбулася чергова професіографічна екскурсія для безробітних. Її учасники – люди, котрі нині перебувають на обліку міського центру зайнятості та зголосилися започаткувати власну справу. А таких, кажуть куратори, дедалі більше. Щомісяця стати майбутніми підприємцями зголошуються з десяток їх підопічних. Як правильно це зробити, розповідають у бізнес-інкубаторі. Про перші кроки, які потрібно зробити, про мотивацію заняття підприємницькою діяльністю, ну і всі можливі ризики, які можуть очікувати сьогодні підприємців-початківців. Це зараз досить таке головне питання створення робочих місць, місць Івано-Франківської, взагалі всій Україні загалом. Тому це питання, можна сказати, номер один сьогодні служби зайнятості. Ділову структуру підтримки новоспечених підприємців при Інституті економіки, нафти і газу і започаткували, аби зменшити рівень безробіття. Тут майбутні бізнесмени не лише отримують перше робоче місце, але й цілий пакет консультацій від фахівців університету. Написанням бізнес-плану їхньої діяльності, консультаціями стосовно бухгалтерського обліку, написанням статистичної звітності, фінансової звітності. Зокрема, допомагаємо розпочати перші кроки в бізнесі і щоб цей бізнес був успішним. А потім, коли вони вже навчаться, стануть на ноги, розпочнуть добре свою справу, вони вже облаштовують свій офіс де-інде. Знайомлять потенційних підприємців із можливостями ведення бізнесу на базі університету щотримісяці. Після ознайомчих інформативних заходів для безробітних влаштовують і тематичні тренінги.